Гуманітарний центр Міжгір'я створений рішенням виконавчого комітету Міжгірської територіальної громади та громадською організацією Агенція регіонального розвитку та інноваційний центр Міжгір'я. Долучилися до волонтерської діяльності чимало людей, результат роботи яких просто вражає. Дуже багато людей унікальних зібралось на Міжгірщині, і після того дуже велика частина прийшла до гуманітарного штабу попрацювати. Це вже дуже добрий результат. А після тижневої роботи, двохтижневої, у нас почали з'їжджатись десятки, сотні вантажів із різних міст Європи. І це все завдячуючи цих людям, волонтерам, з яких ми точно не справились. Тому що на базі Міжгірської територіальної громади ми мали приміщення, ми мали склади, ми мали можливість якусь мати невеличку логістику, але без команди волонтерів, я думаю, що практично місія ця була неможлива. Люди з різними знаннями та можливостями зібралися разом, щоб спільно реалізувати масштабну допомогу всім, хто її потребує. В цьому кабінеті волонтери володіють практично всіма мовами світу. І якщо брати географію держав, з якими ми співпрацюємо, це практично я можу назвати декілька, з якими ми не співпрацюємо. А всі остальні у нас на якомусь невеличкому або контакті, або вже в повній співпраці, або вже гуманітарний вантаж прийшов і вже поїхав або до Миколаєва, або до Харкова, або до міст Київщини. Це теж як географія міст Європи дуже велика і держав, так дуже велика географія уже українських міст, які отримали безпосередньо вже від нас, від нашого гуманітарного центру допомоги. Гуманітарний центр Міжгір'я налагодив співпрацю з європейськими партнерами та у пошуках нових партнерств з громадськими організаціями, благодійними та гуманітарними центрами, місцевою владою та територіальними громадами, виробниками та рітейлерами, об'єднаннями громадян, які організують збір гуманітарної допомоги для України. Наш центр ініційований волонтерами, так, на базі власне мерії адміністрації селища міського типу Міжгір'я. Як волонтери ми поставили собі за ціль якнайшвидшу оперативну доставку зі всієї Європи гуманітарних грузів по всій Україні, в першу чергу в ті міста, які зараз потерпають найбільше. На першому етапі ми сконцентрували свої зусилля на пошуку партнерів, гуманітарних організацій, урядових організацій практично в кожному місті, в кожній області Європи, які мають змогу зібрати таку допомогу і доставити чи до кордону, чи безпосередньо в Україну, де ми змогли би це сортувати чи відправляти напряму в ті місця, які того потребують. Центр розвиває свою систему гуманітарних хабів у кожній країні Європи, що забезпечує більш ефективну логістику. Пошук донорів допомоги здійснюється щоденно. У нас є команда, яка опрацьовує кожну країну, знаючи мову тої країни. Є команда технічної підтримки, яка шукає всю інформацію, розсилає листи. Причому листи ці вміщають інформацію як про нашу діяльність, про наші результати, так і підтвердження того, що ми є офіційними партнерами адміністрації, як обласної, так і місцевої. На сьогоднішній день, якщо не помиляюсь, більше 400 тонн корисного гуманітарного вантажу вже отримала Україна через нашу організацію. Всі небайдужі жителі Міжгірської громади долучилися до гуманітарної місії, формат якої надзвичайно масштабний.